закупівлі, і вже буде підписаний найбільшими днями договір на розробку проєктно-кошторисної документації, яка основне завдання її розробити наступне. Це реконструкція злітно-посадкової смуги, тому що вона не відповідає вимогам, там неможливо сідати кораблям, і вони після реконструкції більше 60 тонн зможемо приймати кораблі. Це реконструкція периметрової огорожі, зміна світлової системи, встановлена система посадки, придбання спецтехніки, необхідно для роботи аеропорта, і організація вантажних перевезень. Загалом на все це потрібно до 2027 року 784 мільйони. Спочатку ми будемо робити це реконструкцію злітно-посадкової змухи, заміну світлосистем та систем посадки. Саме головне, що це дуже великий, на наш погляд, поштовх розвитку не тільки туризму, але й економічної привабливості, тому що зараз такий час, коли кожна година у бізнеса на рахунку.